нас сьогодні одна з передач кластеру «Екологія», і захід відбувається в межах 27-го Львівського форуму видавців за підтримки Українського культурного фонду. Отож, сьогодні ми будемо спілкуватися на дуже незвичну тему, особливо для книжкового форуму, мабуть. Ми будемо говорити про підгузки, так? Сміттюхи від народження. Так звучить тема нашого заходу. І я дуже тішуся, що завдяки онлайн-режиму ми маємо нагоду сьогодні мати в нашій студії гостей з різних куточків Європи. І матимемо цікаву дискусію. З нами сьогодні є професор доктор Мартін Девре з Маастриху. І з нами є, власне, авторка книги «Підгузки зайві» Марія Качмар з Вроцлава сьогодні. Марія є уроджена в Канаді, проживала багато років в Україні. І дуже цікаво, що, власне, ми перетнулися з Марією на пластових заходах. Марія має дуже великий досвід роботи з дітьми молодшого шкільного віку, дошкілля, і є мамою двох доньок. І саме вони надихнули Марію написати книгу, про яку ми сьогодні будемо говорити. А також на студії сьогодні є ще дві мами – Катерина Іванова. Вона ж є власницею книгарні «Книжковий лев» у Львові, хоча сама живе в Києві. А допомагає перекладати книгу, яку написала Марія, моя дуже близька товаришка, біологиня Люба Пікулик. І допомагає Любі перекладати книжку, а власне тестувати, чи справді там все добре написано, її маленька доня Софія. Отож, підгузки. Сьогодні дуже і дуже така звична річ в побуті молодих батьків. Дедалі більше є інформації про те, що підгузки роблять життя комфортнішим мамам, діткам. Але в 2017 році, за даними дослідження про вплив на довкілля та економічний вплив одноразових засобів гігієни, в Європі було використано, я буду підглядати в свої нотатки, 33 мільярди підгузків. І ці підгузки, вони є одноразові, так? І відповідно вони автоматично одразу ж попадають до смітника, а також часто попадають ще й до каналізації. І через каналізацію вони потрапляють в довкілля. Власне, це один з найпоширеніших ще й забрудників річок і океанів. І от як же ж, давайте поговоримо сьогодні про таку, здавалось би, одну річ, але яка використовується масово, про її переваги, про її недоліки. І знову ж таки, чи можемо ми жити трошечки по-інакшому? Чи може світ виглядати трошки по-інакшому? Чи можуть наші стосунки виглядати трошки по-інакшому, якщо ми замінимо всього-навсього одну річ в нашому побуті? І, напевне, власне, я би хотіла далі запитатися Марії, чому ти звернулася до цієї речі і написала про це цілу книгу? Так, дуже цікаве питання. Я сама, можливо, не зовсім пам'ятаю процес цієї ідеї, тому що ця ідея не виникла там за один день, а почала формуватися. Я сталися такі обставини, що я була в декреті майже 3 роки. І так як я людина, яка не може сидіти без діл, я дуже хотіла мати такий свій власний проект, і мені дуже подобається писати, і мені дуже подобається читати, і читати наукові речі. І так як я, як розвиток дитини та екологія вже давно займають важливу роль в моєму житті, і так як моїй дитині на той час було, не пам'ятаю, 4-5 місяців, чи навіть 3, я вирішила, що хотіла зробити щось, такий гарний вчинок для світу і цікавий процес для себе. Я вважаю, і вирішила, що поєднати ці дві ідеї. Ну, і співпало просто, що я привчала свою дитину до горщика, і дуже багато думок, багато начиталася, і вирішила, що треба
треба, щоб цю інформацію побачив світ. Тому що я вважаю, що от тема одноразових памперсів, тема привчання до горщика – це насправді такий досить великий обман в світі, який, ну, ми будемо про це говорити, який цей багато міфів створилося в 60-ті роки, і з тих часів дуже багато ми нашкоджуємо навколишній світ, і насправді це не є одноразові памперси, насправді також не є найкориснішим найкориснішим для маленьких дітей. Тобто це не є природній спосіб, і так діти в нашому світі не розвивалися протягом століть. Тобто для здорового розвитку повністю, для натурального, то краще без них. Отак. А твоя книга вже кілька років продається на Amazon, на інших платформах. Які відгуки? Відгуки дуже позитивні, але знову ж таки, в західньому світі важко якось пробитися на велику публіку з цією темою. Є на заході кілька авторок, які займаються цією справою, це їхня кар'єра. Для мене це просто такий побічний був проект. І коли я повернулася на роботу, я працюю зараз в школі, то в мене не було часу на маркетинг, в мене ще двоє дітей вдома, дуже насичений графік, тому я дуже рада, що з'явилися ви, які стали командою в цьому процесі, і я дуже рада, що в Україні це може цю тему може почути велика кількість людей. Трошечки розкажи про власне про що, з яких розділів, можливо, складається ця книга. І, мабуть, ми сьогодні маємо в гостях доктора, професора Мартіна Девре. Як ви познайомилися? Так, то почну з того, з чого складається книжка. Тобто, я побачила ті книжки, які існують про висаджування чи про процес раннього привчання до горщика. І я побачила, що там хоча є і наукова інформація, але ці книжки написалися трошечки раніше і, можливо, немає найсучаснішої наукової інформації. Це раз. Друге, дуже часто вони писалися на досвідах, тобто з точки зору мами. І я хотіла наголошувати для читачів цієї книжки, що це не просто така мамська тема, це має бути важлива наукова тема. Тому у мене в одному розділі наведені майже вся, яку я могла знайти, вся наукова сучасна інформація, сучасні дослідження. Тобто це один момент, тому що я вважаю, що для успішного проведення цього процесу батьки мають мати інформацію. І зараз вони не мають науково обґрунтованої інформації. Тобто це одне. Друге – це як це виглядає по всьому світі, в різних країнах, тобто в Азії, в Африці, як це відбувалося, такі крос-культурні дослідження. Є ще практичний аспект, як це застосувати до твого життя, тобто як можна до сучасного життя. І дуже важливий момент, чим відрізняється моя книжка від інших, що я не пропоную підгузки з народження і все. Тобто я хочу показати цією інформацією, що можливі гібридні варіанти і що не обов'язково починати саме з народження. І я показую, як оцю наукову інформацію можна взяти її і пристосуватися до пізнішого старту, наприклад. Також є частина про шкідливий вплив підгузок на дитячу шкіру і на екологію. Тобто це я не хочу забагато часу займати, але мій досвід інших мам, отак виглядає зміст.
Так, а як ми познайомилися з професором Де Вріс? Я йому написала, я знайшла його емейл і попросила дозволу використовувати фотографії, які він зробив, коли він жив в Африці. І його стаття, ну, в нього є дві такі статті, про, наскільки мені відомо, про розвиток дітей в Африці. І для мене це є суть цієї книжки. Оця практика, тобто є фізіологічні процеси, є дослідження про спроможності дитини, але якби суть всього це є комбінація вузького тілесного зв'язку з матір'ю і спілкування матері з дитиною. Якщо мама відчуває потреби своєї дитини, то формується дуже міцний зв'язок. І дитина... То, може, ми попросимо, власне, пана Мартина розповісти про це дослідження. Отож, в книжці «Досвід Африки» пан Мартин є професором соціальної психіатрії, тобто де є підгузки, а де є соціальна психіатрія. Докторе Мартине, розкажіть нам про цей зв'язок, про ваші дослідження, про ваш досвід. Well, thank you for having me. I think I'm very happy that Maria has written this book. And there's also a series of other books that have been written over the years that try to break through the existing dogmas that always exist in a culture about toilet training and bowel, which I call bowel and bladder training, because that's what the issue for the child is. How does it stop being incontinent and how can we help with it? As an anthropologist and a psychiatrist, I worked in the 70s with three African tribes and compared child-rearing methods and outcomes. And one of the outcomes of the group I studied most intensely were the Digo people on the coast under Mombasa to Dar es Salaam. And this group had a very intense child-rearing approach. In terms of expecting, and that was turned out to be one of the basic elements of the studies, is what role do expectations of the child and your concept of the child have to do with how the child ultimately outcomes? So to keep it all simple, if you look at a culture that thinks a child can't do anything, is even maybe blind at birth, they do very little and development is slow. It still develops, but it's slow. If you look at, you think a child can be is ready to learn at birth, you do all kinds of things, and the child is very quickly developing along milestones and parameters we can measure between different cultures. So that was very interesting, because the cultures that did it quickly, the cultures that expected something from the child, ready to learn from the child, and in that context of describing Digo child rearing, lo and behold, the toilet training or the bladder and bowel training of the child came to the top. They, one day, I was noticing that all the mothers put their child in a position, if it had a, they, first of all, so the child is carried on the back in those days. This is now 45, well, to 50 years ago that I did this field work. I did it as a young anthropologist. And living in daily life, the baby's on the back, the baby begins to squirm. The mother knows it has to do something. It places it in a position, one position for urinating with the baby forward, and makes a sound. And the baby very quickly learns to know when she moves or he moves, to go into a position, hear the sound, and within 9 months, bladder training is achieved between 90 days between 3 months and 5 months, a baby in the Digo society was in those days toilet trained. Since the culture has changed there, less people are using this idea because they've been westernized to some extent, like all of Africa. And now they think the kid's pretty stupid also. So the thing is to do is to go back and think, no, they're not stupid. They're brilliant. Their brains are bigger. And we can be much more flexible in our approaches. Now, it was a remarkable finding because the dogma is also in that particular period that you needed to wait till the child was ready. And that was based on lots of things after the war, all sorts of big war in World War II, that you needed to be kinder and better. So you waited. We all waited. And then the business of waiting became Pampers. It became these ecological disaster of diapers, totally unnecessary for most of the child's early development. And actually, we keep them incontinent.
which I think is a concept which is a little harsh, but is very important, that we keep our children incontinent because there's a commercial interest in having us do so, which is environmentally a very unpleasant result of 33 million diapers. Imagine that. I can't imagine 33 million diapers. I certainly don't want to smell 33 million diapers. So this was a very interesting finding, that the expectations of a culture and how you treat a baby is a very flexible open space which changes over history, and it changes across cultures. And that's why I'm happy with Maria's cross-cultural approach, because that's actually where you can see these differences more clearly. And that children, if they're responded to nurturantly, are able to achieve milestones much earlier. Even standing, sitting, whatever you have, you can just interact more closely. The distance we've created between our growing child and ourselves, you imagine the Africa of olden days, the child is always with the mom. The mom learns the child and is able to interact with it and train it. So you have a nice space for learning the baby in terms of bladder training. You have a scientific observation that this can be done. The UNESCO came and made a film of it. No one believed it. I then was at a congress when the guru of child development, Barry Brazelton in the West, said, yeah, what Martin says seems to be okay, but there was probably a Messiah with a spear standing outside that he should think that way. But that's how active it was. So Brazelton turns out to be one of the major people. He's a very good scientist, has done major work, but he's also supported by the PAMPER group. So, you know, there are you went from dogma to commercial interests. Just one other point is very interesting. So to prove my point, there was no internet in those days, so I had to go into the basement of the New York City Public Library, and there I found old stacks of parenting training magazines from the beginning of the century to the present. And I tracked that, and you can see that in the beginning, there was early toilet training in the beginning of the century, but it was very harsh. Sticking cold things on the child's bottom and various other things and forcing the child to be early. So it got a bad reputation. The Freudian revolution came along, the child has developmental issues and so on. So then it was said, okay, let's make it, we'll do later toilet training. And now we will just let it all go because the kid during the anal phase can be very, very obstinate and withdrawn, and you may actually not work with it. After the war, things had to be done, and it became child-oriented training. In the meantime, that was the rigueur. You had pipe tempers, and you can wait for the child. I come back with the story, said, no, that's not true. You can do it much earlier. And your idea about myelination is not true. The myelination, the nerves that the child can't do that is often used. That's also not true. There's enough myelination there. If you think a crow can learn to be toilet trained, why couldn't your baby with a brain twice as big as ours? So the nervous system is ready, the brain is ready, the mother is there, the relationship is there. And it's actually building on that maternal family relationship that can lead to earlier and easier and yeah, I think more loving and nurturing training for the whole family. The key thing is there's no one thing, and you can do lots of things to achieve it. And I think whatever the pressure and the best fit is for the mother and the family and that particular baby is the most important aspect. But there's flexibility, and your expectations have a lot to do with the outcome. That's the data from the field. It's also data experimentally much later. І можливо, якщо пан Девріз може сказати, що було друге дослідження про те, як впливає контакт з мамою на розвиток мозку, тобто на розвиток дитини, з 1999 року, здається. Чи він може прокоментувати? The other study about how I think that what you're doing when you have a diaper that's between you and the child, you don't have to solve that problem. And therefore, all of the interactions that could take place, which relate to the brain development of the child, are not taking place. And the main thing, I think, from the DIGO message, from the coastal group, is that their competence, they're competent when they're able to be bladder and bowel trained. And that competence leads to all other exploration possibilities. And which you could then see that they're walking earlier, they're standing earlier, they're exploring earlier. All of that leads to brain development.
So it's an environmental child interaction which you facilitate by dealing with this milestone in a way which is more oriented toward the mother-child interaction. That's the secondary effect, I think, of the brain. Неймовірно цікаво, і тут я, напевне, звертаюся до Люби. Софійці 11 місяців, і протягом цих 11 місяців ти, з одного боку, перекладала книгу, з іншого боку, випробовувала все на своїй дитині. От. І, до речі, я не забула представити ще одного учасника, який буде, я сподіваюся, проводити друге тестування нашої книги на фоні Каті, маленький 4-місячний Платон. От, Люба, все ж те, що, про що розповідала Марія, те, про що розповідав пан Мартин. Чи це працює, чи це складно, чи це займало багато часу, як реагувала Софійка? Ну, я, мабуть, почну взагалі з історії, тобто, коли я ще була вагітна. Я абсолютно нічого не знала майже про дітей, і я спокійно думала, що підгузники – це нормально, і що дітей треба починати вчити в 1.5-2 роки вже до горщика, коли дитина свідома і може сказати «хочу на горщик». Так? А, власне, відвідуючи курси для вагітних, мені розказали, що є така опція, як висаджування. Тобто це є певний спектр прийомів, коли ти береш дитину від народження, розміщуєш її в певну позицію, підгинаючи колінка, і над умивальником, над унітазом, над ванною або над цим самим горшком тримаєш її, видаєш звук, щоб дитина попісила. Для мене це здалося щось неймовірне. Але тоді нам викладачка сказала, що вам потрібно почати висаджування відразу після народження, бо якщо ви не почнете його до 2 місяців дитини, дитина не буде реагувати на ваші сигнали, бо вона навчиться того, що сходити під себе в підгузник, який все вбере, це є абсолютно нормально. А коли вже народилася моя Софійка, тобто тільки ми відійшли від Овна, ще один член сім'ї, ми забрали її з пологового, тобто вдома, я вирішила, що справді десь їй було місяць, давайте починати, давайте це робити. І я не можу сказати, що мені виходило це. Тобто я мала якісь проблеми з розпізнаванням часу, коли моя дитина хоче сходити в туалет. Чи вона мені могла не попісяти над цим, я її недостатньо часу потримала і потім мала сюрприз десь, поки я її несла від туалету до ліжка, вона мені зробила щось по дорозі. Тобто я дуже сильно сприймала близько до серця ці невдачі, тому що це, певно, були гормони якісь поствагітні, і я дуже через це переймалася. Іра мені в той час сказала, не переймайся, все добре, і дала мені, власне, контакт до Марії, сконтактувала і запропонувала цю книжку. Я була справді вражена, я спочатку читала цю книжку, думала, як це можливо. Десь до 4 місяців ми обзавелися багаторазовими підгузниками, і ми майже повністю в 5 місяців на день ми перейшли на використання багаторазових підгузників з тканини, а на ніч мали все ще одноразовий. І повністю, морально, от всією сім'єю, тобто я, мій чоловік і дитина, ми вже були готові починати привчання, коли вона змогла сидіти самостійно. І ми почали його дуже просто. Малечі було 7 місяців, ми взяли горщик, посадили її на горщик і відслідковували за допомогою книжки Марії час, коли дитина хоче сходити на горщик. Це зазвичай є після пробудження або після трапези. А скажу зараз, Софійці 11 місяців, ми вже місяць взагалі ні разу не використовували одноразовий підгузник. Ми вже з 9 місяців вночі вона нас будить, коли вона хоче сходити до туалету. Тобто ніч дитина може перебувати без підгузника, спати там гола або просто в комбінезончику без підгузника. Коли вона хоче в туалет, вона нас розбудить. І так, звичайно, в день ми ще маємо якісь певні невеличкі аварії, коли я не встигаю зреагувати, що вона проситься до туалету, чи ми десь в гостях, і я теж відволіклася, чи по дорозі в транспорті. Тобто в нас бувають такі випадки все ще, але це не більше 2-4 разів на день. Тобто, і це стосується сечі, так? Вибач, це стосується сечі, так. Що стосується, власне, калу, то, ну, кал ми з 8 місяців абсолютно спокійно всі рази ловимо на горщик. Так, як
Чому, ну, тобто, по дитині відразу видно, що вона хоче в туалет, згадайте, наприклад, себе. Ви хочете в туалет, який ви видаєте звуки і який робите ви вираз обличчя, так? І коли ти бачиш цей вираз обличчя, її потрібно відразу садити на горщик. Бо бачу, наприклад, під час прогулянки, вона хоче, але через те, як вона, наприклад, у нас в слінгу розміщена, вона може себе стримати. Це для мене є таке ключове, що вона може стримати момент, коли вона справді хоче по-великому в туалет, ну, по-маленькому ще не дуже так стримує, але по-великому вона може дотерпіти до хати спокійно і вже дома нормально на горщику розслабитися. Чи вірять тобі інші мами на майданчиках чи в віртуальному світі, що Софійка це може? Ну, більшість не вірить. Я зізнаюся, я фотографую на телефон те, що зробила моя дитина в горщику, і показую тим, хто не вірить. Ну, це інакше я не можу не довести. Але в той же час, зокрема, є Facebook-спільноти, де підтримують це. І я дивилася, до речі, на їхні дописи деколи, і, о Боже, та там діти міють багато більше, ніж моя, і набагато швидше. Але потім до мене, о, в тебе вже третя дитина, ясно. Тобто, насправді, є мама. Важливий момент, що дехто хвилюється з першою дитиною, а я хотіла, тобто я написала книжку на початку для американок, тому що це дуже широка публіка, і дуже в такий заохочувальний спосіб, що ну не пізно, 7 місяців, 8, 9, ще не пізно. І якийсь, можливо, відбувається момент в 18 місяців, коли, ну, я не знаю, це треба, щоб науковці досліджували, але закривається якось оця можливість, бо м'язи формуються раніше, якісь такі зв'язки формуються, але спокійно можна з першою дитиною починати пізніше, а коли вже мама вже з тими всіма навиками, вона може з наступною дитиною починати раніше і може бути ефективніше. І коли більше людей будуть це практикувати і допомагати одна одній, одне одному, то мені здається, що ще легше буде. Я вже бачу зацікавлені очі наступного користувача. Але загалом, чи є попит на таку просвітницьку літературу в сфері ранніх порад для батьків? Чи є загалом вона доступною в Україні? Чи видавці зацікавлені видавати? Катю, ти працюєш багато з видавцями, ти маєш свій магазин. Чи є взагалі попит на таку літературу? Ну, по-перше, чи є попит на таку літературу? Є певна тенденція, що попиту наче немає, але коли з'являється якась, зазвичай це перекладна книга, і я зараз не тільки про ранній розвиток дітей, а взагалі про тілесні питання. Коли з'являється певна книга, з'являється попит. Тому що є такі питання в людей, які вони не виносять на загал. Вони з таким запитом не приходять до книгарні. Але коли є вже контент, є книга, виявляється, що це дуже актуально. Тобто є ті речі, про які ми між собою майже не говоримо, але питання є, і їх треба закривати. Тому це, власне, стосується як і питань щодо розвитку дітей, щодо, є дуже класні кейси книжок, пов'язаних з гормонами, або шкірою, або кишківником. І це все дуже класні книги, які дуже великими накладами розійшлися по Україні. Хоча це не було очевидно. Іншим прикладом, знаю, що твоя книгарня одна з перших взяла до реалізації книгу «Дім нуль відходів», де, власне, авторка Беа Джонсон ділиться тим, яким чином зменшувати кількість сміття, яке ми продукуємо. І чи був попит на цю книгу? Чи загалом на екологічної тематики книжки є? Так, попит є, і можу сказати, за той час, скільки я працюю з книгами, тобто це там 5-6 років, є певна тенденція і з боку видавців, які беруть до свого портфелю кейси, пов'язані з екологічною тематикою і з мінімізацією сміття. І є попит у людей. Тобто, і це якась така кореляція, коли збільшується кількість контенту,
і збільшується кількість, збільшується попит. І тим більше, якщо книга написана цікаво, гарною мовою, тобто не академічною, це заходить дуже широкому колу читачів. І щодо книжки Беа Джонсон, то взагалі там дуже, дуже класні результати щодо продажів. І я сподіваюся, що такі самі класні результати щодо екології. Як ви думаєте, якими загалом каналами і як можна достукатися до більшої кількості людей, особливо молодих батьків? Навіть з одного боку, книга – це такий класичний носій інформації в нас, але навіть ця пандемія нас перевела, зробила для диджиталізації нашого життя дуже багато. І навіть сьогодні ми, знову ж таки, завдяки підтримці Українського культурного фонду маємо наш захід онлайн в рамках 27-го Львівського міжнародного книжкового форуму. От, як ви думаєте, як можна поєднувати отакий класичний формат з іншими форматами просвітництва, зокрема в частині такої корисної літератури для батьків? Я відповім. Мені здається, що наразі дуже класний варіант – це коли, це формат блогу і певного щоденнику, матерів, які, в плані висаджування на горщик раннього, коли матері розказували б свій успішний досвід. І не лише успішний. Тобто, коли щодня невелика кількість контенту, але щодня якісь історії, які б надихали інших матерів і показували, що є як і злети, так є і падіння, але все робиться. І звісно, ти, Іра, казала щодо, що книжка – це такий традиційний формат, але книжка гарна тим, що це вже пропрацьований матеріал, це є доказова база і більший кредит довіри до книжки. Але щодо якогось досвіду, то дуже класно для аудиторії працює саме блог. Книжка вже як підкріплення цього досвіду з фундаментальними знаннями. Пане Мартине? I do. I agree very strongly with that. One of the things I've done in my later career is to work with media much more and make films about Africa and about situations in the West related to parenting and various other issues. And I think it's very important to use the social media approaches for like a blog anything of that sort, a video demonstration by diverse mothers, a platform where, as a blog, where mothers can discuss their outcomes. That's very important and modern. I think the shift from books to that social media space is an important step. And here, because it can create a basic elan of people, of mothers and families, who can do this, then things begin moving. And the background is also interesting, and perhaps in the bookstore and the work of Maria, you can find, I wonder what the Ukrainian history is with toilet training, what traditional practices were used, and to build more on the Ukrainian vision on babies that has been carried out over the last 200 years, and how that did, and how you can work your approach into traditional Ukrainian child-rearing practices. Дякую. У нас була така ідея, і ми хотіли, ми вже це обговорювали між собою. Ми пробували з Любою шукати інформацію, і не так багато інформації про історичні українські процеси, але для української версії ми так і плануємо трошки змінити контент, щоб було трошки більше українського змісту і української точки зору. Вже якщо ми торкнулися теми культурної різниці, я, знаєте, теж трошечки досліджувала це питання. Ми поговорили про Африку. В яких країнах ще є цікаві, можливо, досвіди раннього висаджування? В Азії, в Китаї, там, де існують такі штани з... Люба мені допоможе. Як називаються ці штани? Штани з відкритою промежиною, власне, в Китаї їх називають кайданку.
Вони є доволі поширені зараз в західному світі, популярні, продаються. Зараз навіть розроблені спеціальні комбінезони, де розщебаються просто між ніжками, щоб був можливість зібрати комбінезон, не знімаючи його, а дитина могла зробити свою справу. В Індії як так само, тобто там теж дуже довго існували такі, ну, природній спосіб природньої гігієни чи висаджування. Це такі країни, де є дуже велике населення, і тому можна сказати, що половина світу користується природніми методами привчання до горщика без памперсів. Також дуже цікаво подивитися, наприклад, Східної Німеччини. Ми жили в Східній Німеччині деякий час, і нам напряму вихователі садочків розказували, як у них це відбувалося, що кожна дитина в ясельках, вибачте, це термінологія, я трошки плутаю, що кожна дитина мала свій горщик. Отам так само, в ті часи це була справа фінансова в багатьох країнах, що люди не могли собі дозволити одноразових памперсів, або їх ще не існувало, і там була традиція, що в яслах, тобто мами виходять на роботу, кожна дитина має свій горщик, і ці вихователі їх висаджують, садять на горщик, коли вони вже можуть сидіти. І це до наших днів продовжується така традиція, хоча не так, як раніше, як у всьому світі відбуваються подібні процеси, але це теж цікаво було дізнатися про цей досвід. І ще в Америці зараз іде такий потужний тренд висаджування. Тому я писала, є наукові праці, роботи про індивідуальні сім'ї, які проходили. От тому це такі найголовніші приклади. Мабуть, можливо, я додам ще, що зараз все-таки в західному світі повертається мода до більш традиційних практик. Тобто в 70-ті роки в Німеччині повертається таке, як слінгоносіння, в принципі, і зараз воно дуже сильно розвинулося, принаймні в Україні воно є зараз модно, не тільки тому, що це практично, ти можеш взяти свою дитину, прив'язати до себе і піти по своїх справах, спокійно навіть тому, що в нас немає достатньо інфраструктури, так то згадайте маму з візочком, яка має зайти в громадський транспорт, чи взяти штурмом всі сходи і тротуари, які в нас є, але згадується цей момент, що чим древніша практика, тим більше зв'язку ти маєш з дитиною, тим швидше маєш відчувати її потреби, щоб реагувати на них. Тобто в цьому випадку навіть раннє привчання до горщика, тобто не використання підгузників, це є повернення до старих традицій, це свого роду нова мода, не тільки тому, що це екологічно. Наприклад, цього року брала участь в міжнародному опитуванні щодо використання практик висаджування, тобто не використання підгузників або використання підгузників тільки як якийсь варіант підстраховки. І я здивувалася, коли я побачила результати цього дослідження. Якщо я собі перед тим ставила, що це більш перше екологічно, друге – це економить сімейний бюджет, в цьому дослідженні більше 30% опитаних, тобто це є третина, заявили, що я роблю висаджування або я привчаю дитину рано до горщика, тому що я вважаю, що це дає більше поваги до дитини. І я вперше глянула на це справді з іншої точки зору, і це чудово, власне, що третина опитаних найосновною причиною назвало, що це повага до дитини. І тільки 17%, що це вже екологія, а 12%, що це є економіка, тобто гроші. Але разом з тим, I think it's also considering that what you just said, the family is also, at least the nuclear family, has a man in the house. There's a father and a mother, and there's also much more, someone mentioned carrying. Fathers are much more carrying the baby. They're having much more time giving to them, particularly in Europe, in terms of spending time with the baby, and they can be doing a lot of the toilet training that would be in the past only be done by women. I think that there's a way of including men in that space, perhaps using toilet training.
дуже гарна ремарка і пропозиція. Мабуть, зараз... А може Люба розкаже, як її чоловік бере в цьому участь? Ну, у нас чоловік взагалі дуже сильно бере участь у всьому, що стосується дитини. Тобто, ну, так, він не може дати дитині грудь, щоб погодувати молоком, так, але він може дати дитині, тобто якусь їжу, прикорм нарізати на тарілочки, посадити дитину. Він може спокійно посадити дитину на горщик, навіть вночі десь я ще сплю через сон, але чую вже, що мала хникає. Я вже чую, все, посадили на горшок, поклав дитину назад до мене, горщик виніс. Так само щодо слінгоносіння. Я, чесно, деколи ревную малу до свого чоловіка, тому що, коли ми йдемо гуляти разом, в мене тато гордий бере дитину до себе, вдягає там ерго-рюкзак чи прив'язує слінгом. Так само щодо сімейних обов'язків, коли ми є вдома, я б не сказала, що якось є, що певні обов'язки маю зробити тільки я. Що стосується дитини, ми обидвоє з задоволенням виконуємо все, тобто, ну, це наша спільна дитина, як можна не хотіти її там посадити на горшок, помити її чи ще щось, тобто. An ecology of the modern family that you're just describing, which this approach can have much more access and be much more useful, because it's different than the traditional approach of just a woman. And I think you walk into a new world of male and female liberation through diaper liberation. І навіть я пишу в книжці, що коли цей процес вже встановлений, скажімо так, коли, як у випадку Люби, вистачає просто саджати час від часу дитину на горщик, і няня може підключатися, бабусі. Тобто, коли всі бачать, що це насправді не страшно, це дуже легкий, простий процес, ну, проста справа, то люди, які, близькі люди, які оточують ту дитину, тобто, це для них не важко брати участь в цьому. І це всім, ну, це добре для всіх. В нашій розмові, на жаль, для дискусії завжди важливо, щоб був хтось, хто мусить ставити провокаційні питання чи заперечувати. Ми тут всі такі, знаєте, за раннє висаджування, за зменшення кількості підгузків, тому я візьму на себе таку, знаєте, провокативну десь роль, бо часто говорять, що навіщо мордуватися, якщо я можу собі дозволити, тобто, ну, от хай висаджують ті, кому важливі ці кошти. Хоча, знову ж таки, як сказала Люба, що в дослідженні лише 12% тих, хто практикують раннє висаджують, роблять це в тому числі з економічних мотивів. Знову ж таки, дослідження говорять, що раннє висаджування може зекономити від 200 до 2000 євро сім'ї протягом виховання дитини. Тобто це значний економічний ефект. Але все ж таки, як переконати тих, хто може собі дозволити використовувати стільки, скільки завгодно підгузків і не дбати про кошти, не дбати про довкілля? I think the idea is more what's the best fit in the culture and for the family in terms of the toilet training and in terms of useful adjuncts like diapers. I think there's much more flexibility. And what I think the basis, which I've come to think over the years, by not working with the child on its competence, and the competence is physiological, it's social, it's controlling your internal environment and your external environment. And that for the baby is bowel and bladder control. And you're keeping children incontinent. And that means that certain developmental steps aren't going to take place and certain explorations aren't going to take place. Yeah, and certain interactional aren't going to take place. And thus, the brain development will be also slower, just like the anal sphincter will be slower and the brain will be slower. But I think that was a one way to look at it, which reverses not having the child toilet trained. No, you're keeping him incontinent. You're keeping him having the competence of controlling their body. Тобто, якщо говорячи такими маркетинговими слоганами, ми можемо сказати, що використовуючи надто довго одноразові підгузки, ви сповільнюєте інтелектуальний і емоційний розвиток вашої дитини. І фізичний. Це вже справді аргумент.
І мені здається, що тут I wonder if that's the case. I think you slow, we don't know what slow or fast means ultimately in terms of intellectual or all sorts of development. But if you open the behavioral space for the child, and there can be more content and be more interactive, I mean, it's a no-brainer that the child is gaining more experience. It's not to say that the retarded incontinent keepers are necessarily like some of my children were kept incontinent, some were trained earlier. Some of my grandchildren are all over the place. But I think in that earlier space, before they're two, which now is going to three or four, you're opening a whole world for the baby. And I think that that's the important part. And saying that people who don't do it are producing stupid children, that's not true. People, if you do it earlier, you do open a world for the baby. Ну, я вважаю, що велику роль має грати інформація, якась інформаційна компанія. І, власне, в Україні, мені здається, що є прекрасна можливість відкрити цю тему для дискусії. Мені здається, що в інших країнах, можливо, це важче, тому що є, скажімо, дезінформація в інших країнах, яка вкорінена, яка дуже довго там існує. А саме в Україні ще є багато людей, які бабусі, мами, там молодих дівчат, які пам'ятають. А ми це робили, ми причали. От, наприклад, мій швагер з Івано-Франківська, його батьки завжди нам розказують, що їхній син до року вже був привчений до горщика. Тобто це... І тому мені здається, що є можливість і потенціал в Україні це зробити, але дуже би хотілося, щоб в усьому світі теж люди отримували цю важливу інформацію, щоб вони могли робити рішення, базовані не на поняттях, на там хтось щось сказав, там якась стаття, яка походить від компанії Pampers про здоровий розвиток дитини, а щоб вони мали доступ до цієї інформації. Це дуже-дуже важливо, і це наше з вами завдання, я думаю, починати поширювати. Сподіваємося, що за допомогою перекладу твоєї книги, Марія, ми зможемо подолати цей так званий стереотип, який в нас створився в Україні, зокрема, з 90-х, що немає нормальної тканини на підгузники, або та, яка є, це якоїсь поганої якості, і що маленька дитина – це завжди купа пелюшок, які треба прати, виварювати, щось сушити, а одноразовий підгузок у тому аспекті власне сприймався як щось таке, що економить час, ресурс. Власне, зараз ми все як сучасне суспільство, всі маємо пральні машинки вдома, всі маємо унікальну можливість декрету 3 роки побути вдома з дитиною. Зазвичай, як це в нас є в Україні, більшість молодих мамів все-таки йдуть в декрет і мають час, який вони можуть присвятити дитині. І коли ми маємо позбутися оцієї думки, що підгузок – це щось модне, обов'язкове, коли ми можемо повернутися до старого коріння і зрозуміти, що воно справді актуально, я думаю, що твоя книжка, Марія, якраз одна з того, що допоможе нам в цьому. Я бачу, що ми вже тут, як то кажуть, шукаю українське слово, закомітились. Працювати над поширенням інформації, так? Але як ви думаєте, яка роль бізнесу і яка роль уряду, знову ж таки, місцевого самоврядування, державної влади, чи це є важливою взагалі темою, чи це є хорошою нішею, можливо, для бізнесу все ж таки розвивати раннє привчання до горщиків. Я можу говорити спочатку не про бізнес, а про сферу медицини, що в багатьох країнах, на жаль, сімейні лікарі навіть не мають цієї інформації. І вони радять батькам почекати, поки дитина не готова. Тобто вони... Є такий один лікар-педіатр Олексій Годованець в Україні, по-моєму, з Чернівців. Він саме про це говорить, і мені здається, що для того, щоб уряд чи якісь офіційні інстанції якимось способом заохочували цей процес. Тобто треба, щоб спочатку лікарі мали цю інформацію і розповсюджували її, і тоді могла би йти якась співпраця Міністерства
охорони здоров'я може подавати, розширювати інформацію для батьків, от в такому плані? Може, хтось інший про бізнес має думку? Ну, можливо, ще додам щодо медицини. I think that that's very, what Maria says, very important. I think because there's well-baby care and there's a longer time, there's many important things. One is the family is now capable of it. Secondly, the primary care people are falling behind because they're not informed about what could be done. So for having them as a focus, and I think the concept for them in well-baby care, I was a pediatrician way in the beginning of my career, and it's the learning the baby. I mean, the one thing, how do you, in learning the baby, you see it does things to tell you things. And then one of them is that their bowels and their bladders are full. The other is that they're hungry. The other is they're irritated. There's a whole bunch of things to learn. Yeah. This is in that learning package. And that is a role for Bell Baby Care in primary care to move into that space and teach people and have your adjunct, your helpers for the non-medical people to help with the with that kind of, yeah, information. Погоджуюся на 100%. Ну, ще можу додати, мабуть, що в нас в Україні все-таки медичними протоколами по роддогляду до дитиною за 3 років виділяється увага введенню їжі в раціон дитини, увага щепленням, але абсолютно не згадується про якісь інші аспекти, тобто сам аспект власне туалетної підготовки дитини. Я думаю, що якщо б це все-таки включилося в протоколи, хоч побіжно згадкою, тоді би це вивчали студенти в університетах, і тоді би через деякий час ми все-таки мали молодих сімейних лікарів, які вже компетентні в таких питаннях. Яка роль дитячих садочків? Може, я скажу, ну, вони теж мають мати цю інформацію. Вони, ну, якби через, можливо, Міністерство освіти, яка може співпрацювати з Міністерством охорони здоров'я, доносити до вихователів цю інформацію, проводити якісь вишколи, якісь семінари на цю тему. Але, ну, це процес. Я не знаю, який досвід в інших. Я не знаю, як це зараз виглядає в Україні в яслах і в садочках. Чи заохочується, чи діти мають прийти в памперсах, в одноразових підгузках, чи як це виглядає? Софійка ще не доросла, напевне. Не до кінця. Ну, власне, додам, мабуть, таке, що побутує, якщо це приватний садок, який ходить все-таки менше з дітей, то так, та це питання можна обговорити з вихователями і вже тоді знати, там, чи входить в їхні обов'язки можливість посадити дитину на горщик, і з ними якось про це можна домовитися. Коли ми говоримо про державний садочок, коли ми маємо 1-2 нянечки на 30-35 дітей, ми розуміємо, що вони просто не встигають фізично вгледіти за всіма дітьми. Тобто, якщо дитина не навчилася вже самостійно ходити на горщик і комунікувати з дорослими, що мені потрібно сходити, донести свою потребу, то так, ми, звичайно, будемо мати якісь аварії, які вже вихователь буде вирішувати вже по факту, вже доконаному факту повного підгузника. Але також серед батьків побутує така уява, що зараз, принаймні, починаємо вчити дитину 1.5 роки, бо в 2 роки вона піде в яслі, а в 2 роки треба ходити на горщик уже самостійно. І тоді починається у всіх паніка, що робити, як привчати. І тоді вже цей процес такий більш знервований, і дитина відчуває більше тиску на себе, зокрема, що ти повинна робити. Але коли ми беремо цей підхід, що ми починаємо в півроку дитини, в 7, 8, в 9 місяців до року, ми розуміємо, що ми маємо ще цілий рік, щоб повністю опанувати цей навик і вже спокійно віддавати дитину до садочку. Так непомітно пройшло вже 50 хвилин нашої дискусії. Мусимо, напевне, підводити якісь підсумки, то я попрошу гостей ваші думки на основі нашої розмови і побажання українським батькам і малятам. Добре, я почну. Я просто хотіла сказати, що ми ще не говорили про про координацію м'язів у дитини і свінктерів. Просто хотіла додати на кінець, що це є дуже важливий момент, що коли починається це раннє висаджування, то вони координуються. А якщо почекати до 2 років, тоді вже йде свідомий процес, який дитина має спробувати
свідомо контролювати, і тоді це вже важче. Просто хотіла додати цей важливий момент. А так, я надзвичайно супер рада, що ми мали з вами цю можливість сьогодні обговорити цю надзвичайно важливу тему. Я вам всім дякую за участь, за ваші цікаві думки, за активність. Я просто дуже задоволена нашою розмовою і цією можливістю. Я хочу побажати всім мамам в Україні, щоб вони мали приємність і успіх з своїми спробами висаджувати чи причати до горщика своїх дітей, щоб діти були здорові і щасливі, і батьки були щасливі також. Пане Мартине? I think it's been a very lovely conversation. I think the ethnographic information given by the moms is very important, again, to show that there's a space for this. I think it's most important to present this as a clear option in many domains shared by mothers, as early training is perhaps at some levels better, but in evil it's an option. And you can add that to this whole approach to child rearing that's evolving in Ukraine and evolving in younger families, where there may be more opportunity than there was to do this kind of approaching. And that would be a very lovely thing. And I think it would save the environment to some extent, not save it, but it would contribute to the environment and contribute to learning the child and having a closer relationship with your children. And I wish Ukraine the best of it, and the rest of Europe as well, because the diversity in Europe on this is very great, and they all need information to open up this space of guided training and shut down the space of only using diapers. Mm-hmm. Дякую. Катю? Я дуже тішуся, що я народила Платона майже водночас, як Люба почала перекладати цю книжку. І у нас попереду правильне привчання до горщика, і я дуже рада за всіх тих матерів, які ще стануть матерями, і буде доступна українською ця праця. Ми сьогодні це говорили. Батьків, так, і батьків. І буде доступна ця праця, і я дуже сподіваюся, що завдяки цій книжці люди перестануть шукати інформацію на сумнівних форумах і використовувати дуже сумнівні поради. Тому що перед цим ефіром я трошки подивилася взагалі, про що пишуть з свого досвіду матері, і краще туди не лізти. Я рада, що є ця праця і є можливість класного досвіду і вже поширювати цей досвід правильним і нормальним. Ось, і дуже дуже дякую вам. Дуже дякую. Від себе можу додати, що я справді тішуся, що ми стаємо на крок ближчими до нашого усвідомлення не тільки турботи про всю планету, про навколишнє середовище, що ми зробимо шляхом зменшення використаних одноразових підгузків, а й тим, що ми будемо сприяти більшому розвитку впевненості в власних силах у наших дітей, які можуть свідомо, самостійно користуватися горщиком уже в доволі ранньому віці, тобто до 2-3 років. І також можу додати, що так, для багатьох батьків привчити до 2 років повністю до користування горщиком – це можливість уникнути в майбутньому оцих знаменитих проблем кризи 2-3 років, коли дитина стає в декого абсолютно впертою, можливо, в деяких моментах дуже принциповою, і не хотіти, власне, ходити на горщик, і ми уникнемо проблем, таких як, власне, запори у дітей, чи можливість, коли дитина ховається від дорослих, і ми уникнемо в майбутньому дорослих, які бояться ходити до лікарів, власне, які займаються певними от нижче тазу органами, так? Тому що ми маємо зараз абсолютно цілу хвилю дорослих, які бояться ходити до гінекологів, чи до проктологів, чи до урологів, просто тому що вони вважають питання туалету – це щось постидне і яке має залишатися, власне, тільки у них з ними.
Дякую, Люба. Дякую, колеги, за нашу розмову. Хочу нагадати, що наш захід відбувається в межах 27-го форуму видавців «Букфорум» за підтримки Українського культурного фонду. І також на завершення хочу закликати всіх наших глядачів підписати петицію «Prisoner's Voice», адже форум видавців підтримує кампанію на захист заручників Кремля, багато з яких сьогодні утримуються в дуже жахливих умовах, антисанітарних, не мають доступу до медичної допомоги. Тож хочемо, щоб світ звернув увагу на цю проблему, і ми маємо стати їхнім голосом. Дякую ще раз за нашу розмову і сподіваюся, що ми можемо продовжити її вже на сторінках як Букфоруму, так і нашої організації Zero Waste Львів. Буде більше інформації. Заходьте до книгарні «Книжковий лев», і там є теж багато-багато гарних книжок. Дякуємо особливо пану Мартину за участь, за ваш час, за ваші дослідження і за такий непересічний погляд на тему раннього висаджування. Всім дуже дякую.